У Дніпрі знову ремонтуватимуть новий міст. Наступного року мають капітально оновити опори центральної переправи. Це, кажуть у мерії, другий етап реконструкції. На нього з бюджету витратять 353 мільйони гривень. Вже проводять тендер і до грудня мають оголосити переможця. На час капремонту перекривати міст не планують. Окрім опор під переправою, також прокладуть новий водовід та кабелі електромережі. А ще ліхтарі на сонячному живленні. Усі роботи вестимуть із плавних кранів. На це, як запевнили в мерії, піде 14-16 місяців. Сказать, что там что-то страшно, критически чрезвычайное, мы не можем. Но есть видны трещины, и видно, через эти трещины просматривается арматура. Все опоры будут полностью восстановлены. Я думаю, лет на 20-25 это самый-самый минимум, мы забудем про эту проблему. Мост на сегодняшний день является полностью пригодным к эксплуатации. Он является пригодным к эксплуатации. Но для того, чтобы исключить все риски и исключить дальнейшее повреждение и разрушение опор, принято решение виконати їх ремонт. Нагадаємо, на попередній ремонт нового мосту витратили близько 400 мільйонів гривень. Тоді замінили низку балок, прогінних конструкцій, встановили деформаційні шви і ліхтарі.